Це їдальня ліцею. Кухарі видають страви для четвертокласників. Шведська лінія, з допомогою якої діти могли б самі набирати страви, наразі не працює. Її не використовують через карантинні обмеження, каже шеф-кухарка ліцею Оксана Ковальська. Тут у нас будуть розміщені підноси для дітей. Якщо буде вмонтована шведська лінія, дитина собі підходить, вибирає прибори, все, що їй потрібно. Ось тут у нас буде холодильна вітрина, в якій будуть розміщені салати, зберігатися, щоб вони не обвітрювалися. Далі ми собі проходимо далі, у нас тут ось тут перші страви. Там на вибір буде, яка собі, що хочуть. І далі у нас будуть роздача для других страв. У нас тут будуть розміщені салати, м'ясо, картопля, каша, все гаряче. Тоді собі дитина вже все вибрала, на касовому місці розраховується. Окрім шведської лінії, каже Оксана Ковальська, в їдальні встановили також нові столи, духову шафу, в якій готують випічку, холодильники, посудомийну машину і машинку для очистки картоплі. Їжу для учнів готують відповідно до рекомендацій Міністерств освіти та охорони здоров'я, розповідає шеф-кухарка. Ми складаємо меню з переліку страв, які саме більше подобаються дітям. І на основі цього ми складаємо меню, яке затверджує нам санстанція, погоджує. І по цьому меню ми харчуємо діток. Ми не використовуємо в своєму меню напівфабрикатів, не використовуємо такої їжі, яка зараз заборонена Держспоживстандартом. Сьогодні для школярів приготували гречку, курячі оладки, салат з відвареного буряка та чай. Про оновлене меню учні ліцею кажуть так. Ми ходимо кожен день в їдальню після другого року. Готують дуже смачно, мені подобається, як готують. Нові блюда з'явилися, нове меню, тут смачно готують, все таке стерильне, все тут подають на, якщо виделки чи ложки там на цих тарілках, не як раніше, то що отак на столі лежало. Відповідно до нових санітарних вимог, у буфеті ліцею немає газованих напоїв, чипсів або сухариків. Натомість продають фрукти, каже працівниця буфету Оксана Вдовин. На сьогоднішній день дітки полюбляють свіжі яблучка. Ось, прошу подивитися, ми маємо дуже гарні. Купляють. І також хочемо запровадити свіжу морку продавати. І думаємо, що дітки будуть купляти і будуть в захваті. Менше купляють такої продукції запакованої, а хочуть домашнього. Домашньої їжі. На сьогодні в ліцеї номер 21 навчаються 840 учнів. З них 67 харчуються безкоштовно. Це діти пільгових категорій. Також у закладі можуть підібрати меню для учнів відповідно до стану їхнього здоров'я, каже директорка закладу Марія Гудима. За її словами, для цього батькам потрібно принести медичну довідку. Я не можу зараз назвати кількість таких діток, проте кожен класний керівник, якщо відбувається організоване харчування, то спочатку на батьківських зборах спілкується з батьками, батьки це повідомляють. І вже протягом року, ну і навчання дитини, класний керівник володіє цією ситуацією і попереджає в їдальні, коли приходять діти разом групою їсти. Окрім ліцею номер 21, нове обладнання встановили ще у 7 школах Тернополя, розповіла заступниця начальниці міського управління освіти Ірина Сум. За її словами, на закупівлю витратили близько 3 мільйонів гривень з державного бюджету і ще близько 1 мільйона з міського. Звертаємо особливу увагу на організацію харчування в закладі, на стан обідньої зали, стан харчоблоку і відповідно до звернень керівників закладів освіти. Взявши до уваги ці фактори, ми і визначали заклади, яким першочергово потрібне це обладнання. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.